Ви бачили ці огляди? Мільйони переглядів, десятки текстів про те, що стрільба тут якась дерев'яна, інтерфейс незручний, а графіка місцями дивна. Вони ставлять їй сімки, шістки і розводять руками, мовляв, подивіться, чуваки, це просто забагований шутер на виживання, нічого такого особливого. І, звісно, занижають оцінки. І знаєте що? Технічно вони мають рацію, але емоційно вони не зрозуміли нічого взагалі. Бо для автора з Лос-Анджелеса чи Лондона Stalker 2 – це всього-навсього продукт. Це набір пікселів, механік, кодів і полігонів, який треба оцінити за стандартною табличкою чек-листів AAA-індустрії. Але для нас із вами це взагалі не гра. Особисто для мене це культурна пам'ять, це тривожна естетика нашого дитинства, це майже релігійний досвід. Сьогодні ми не будемо хейтити Захід, їх критиків, ми не будемо кричати, що вони там тупі і нічого не тямлять в іграх, як ми це в принципі завжди робимо на своєму каналі. Ні, сьогодні я хочу пояснити вам, чому Stalker 2, на мою думку, розмовляє такою мовою, яку просто неможливо перекласти на англійську, і чому я вважаю, що на Заході критики дуже сильно занизили оцінки нашої гри. Та лайк, підписка, в коментарях після ролика обов'язково напиши, що думаєш ти. Поїхали. Щоб зрозуміти Stalker 2, треба звернутися туди, де все почалося. Згадайте свої перші кроки в тінь Чорнобиля. Той момент, коли ти вилазиш із підвалу, бачиш це сіре хмарне небо, чуєш каркання ворон і розумієш одну річ. В цій грі ти нікому не потрібен. Сталкер став культовим у нас не через круту стрільбу. Серйозно, хто грав у Сталкера заради ідеального геймплею? Ніхто. В принципі, я не так давно записував ролик, огляд про Сталкер Тінь Чорнобиля. Подивіться і будете знати, про що я там розказував. Він став феноменом, бо це була перша гра, яка показала нам нас. Наш двір, там наші гаражі, наші іржаві заводи, дороги, повз які ми ходили до школи. Ми звикли грати в ігри, де ми обрані герої в сяючих обладунках, десь у Нью-Йорку або фентезійних королівствах. А тут реальність, багнюка, дощ, іржавий ПМ, який клинить на другому пострілі, ну і звісно зграя тушканів, яка розриває тебе за 2 секунди. Це симулятор виживання в реальності, яка нам до болю знайома. Зона – це не просто декорація, а концентрація тієї самої слов'янської меланхолії, відчуття постійної занедбаності, де краса народжується з розпаду і тиші. Коли західний гравець бачить іржавий ЗІЛ, він бачить просто об'єкт на карті. Коли його бачимо ми, то очевидно, що ми відчуваємо запах бензину, особисто я мокрого металу, ну і звісно згадую якісь там можливості, моменти з села. Це вишито і вшито в нашу ДНК. І саме цю ДНК оцінити за 10-бальною шкалою критики не можуть, тому що це просто банально неможливо. Ви думали, що інтернет завжди був таким швидким і зручним? Як би не так. Уявіть, ви студент у 2011-му. У вас лише старий ноутбук, купа боргів і мрія вирватися з гуртожитку в реальний успіх. Саме з цього починається SEO or Die. Це не просто гра, це ваш особистий тренажер успіху в інтернет-індустрії. Ви пройдете шлях від перших копійок на сумнівних текстах до масштабних проєктів, де кожна помилка – це мінус бюджет, а кожна перемога – це крок до крутого життя. Цікаво, чи змогли б ви взагалі вижити в інтернеті, де все тільки починалося? Давайте перевіримо. Демка вже є в Стімі. Додавайте гру у вішліст в Стімі прямо зараз, щоб не пропустити реліз. Посилання залишу в описі на гру, тому переходіть. І станьте легендою інтернету, поки це не зробив хтось інший. А тепер уявіть себе на місці ігрового журналіста десь у, допустимо, Каліфорнії. Да? Останні 10 років індустрія виховувала в ньому певні рефлекси. Як працює взагалі сучасна AAA-гра? Тебе ведуть за ручку, те, що я розповідав у своїх минулих відео. Жовта фарба на виступах, маркери на карті і кожні 3 метри. Якщо в тебе закінчилися, наприклад, патрони, гра люб'язно тобі їх підкине у наступній скрині. Гравець має відчувати себе босом, тому що іде все, по суті, за його сценарієм. І тут цей журналіст запускає Stalker. Він іде вночі через болото, нічого не видно. Раптом він влітає в карусель, його розриває на шматки, а останній сейв був 40 хвилин тому. Для нього це поганий геймдизайн, неповага до часу гравця і все таке інше. А для нас це реальність. Смерть у цьому, як будто, відчувається як реальність. Ну і звісно, що різниця в очікуваннях колосальна просто. Західна аудиторія часто чекає від відкритого світу парку атракціонів, де кожна точка інтересу дає тобі нагороду. Але зона – це не атракціон навіть близько. Зона не намагається тебе розважити, вона просто існує. Грі просто банально на тебе начхати.
принципі, те, що я розповідав у своєму минулому ролику. І якщо ти не підлаштуєшся під її ритм, саме під гру, не почнеш ходити обережно, слухати вітер, кидати болти в кінці кінців, вона тебе просто виплюне. І, звісно, вони не бачать атмосферу, бо вони намагаються пробігти гру, яку потрібно прожити. А ось ці спідрани, вони в сталкері, взагалі, чесно, не працюють. Давайте будемо абсолютно відвертими в цьому ролику. Stalker 2 – це технічний хаос на релізі. Чи є там баги? Вагони. Я записував огляд сталкеру, коли він тільки вийшов у 24-му році. Я розповідав про це все. І на релізі сталкер мені особисто не сподобався. Багів там куча. Іноді штучний інтелект там поводиться так, ніби випив 3 пляшки козаків. Чи є там це все? Абсолютно. Але деякі огляди знищили гру саме за технічний стан. І знаєте, я не можу сказати, що вони не праві. Об'єктивно, у 2024 році випускати гру з такою кількістю помилок, шорсткостей, це великий ризик. Але чому я, наприклад, так легко це пробачив? Чому для мене це не стало вироком? Існує такий великий термін, називається криве, але з душею. Справа в тому, що сталкер має те, чого, по суті, позбавлені 90% ідеальних вилизаних стерильних західних блокбастерів. Він має систему Alive. Світ сталкер живе без вас. Ви можете просто стояти на пагорбі і дивитися в бінокль, як зграя плоти заганяє одинокого бандита. Це генератор унікальних історій. І коли амбіції розробників настільки масштабні, коли гра намагається симулювати ціле життя в екосистемі, система неминуче буде ламатися. Але ми обираємо живий, непередбачуваний світ, що іноді багує замість ідеально рівного, але мертвого світу, де всі скрипти прописані наперед. Про це я розповідав у своєму окремому відео, тому обов'язково його також подивіться. А тепер ми підходимо до найголовнішого, до того, що неможливо пояснити жодному західному критику, якби ти не старався. До деталей. Коли ти заходиш в якусь хрущовку на околицях мертвого міста, що ти бачиш? Американець бачить там декорацію і просто, сторітелінг. А ти бачиш плитку у ванні, точнісіньку таку, як була у тебе. Ти бачиш ці страшні зелені стіни у під'їзді, бачиш радіоприймач на кухні. Все це, звісно, дуже сильно реалістично. Це відчуття тотальної пустоти і меланхолії. Зона лякає тебе не скрімерами, вона лякає своєю тишею і тим, як вітер гуляє по порожніх коридорах агропрому. Західні ігри бояться тиші. Вони постійно хочуть розважати тебе музикою, діалогами по рації, екшеном, якимось видумками, а сталкер залишає тебе наодинці зі своїми думками. І коли після години блукань під кислотним дощем ти нарешті бачиш світло багаття десь під мостом, коли ти підходиш ближче, ховаєш зброю і хтось просто бере гітару, цей момент – це абсолютна магія. Ця туга, ця втома в їхніх волосах – це не просто лор гри, це, звісно, культурне ехо наше і наш спільний травматичний, але такий рідний бекграунд. Як, скажіть мені, як IGN має оцінити тепло багаття після довгої ходки? Ніяк. І знаєте, що я найбільше поважаю GSC Game World у цьому релізі? Вони могли б усе спростити. Вони мали кучу бюджетів просто, увагу всього світу. Вони могли зробити Stalker 2 і з нього саме універсальний стерильний Marvel-шутер, зробити його зручним для гравця з Техасу, додати підказки, зробити інтерфейс як у Destiny, якщо пам'ятаєте таку гру. Лайк поставити, прибрати цей дивний сленг. Але вони з цього не зробили. Вони вперлися і залишили гру дивною, повільною, незручною, депресивною і суворою. Вони не продали ідентичність зони в обмін на зайві 10 балів на Metacritic. Гра стала занадто нашою. Вона безкомпромісно східноєвропейська. Вона не вибачається за свою форму і саме тому частина світу від неї відштовхнулася, бо вона говорить мовою, якої вони не вчили. Так чи були ці західні оцінки несправедливими? Парадокс у тому, що насправді ні, вони були професійними в рамках своєї індустрії і професії. Уявіть, роботу ігрового критика. Тобі дають код гри за тиждень до релізу. У тебе дедлайн, тобі треба пройти 50 годин величезної RPG за 4 дні, написати текст і змонтувати відео. Ти граєш по 12 годин на день, ти поспішаєш. А зона ненавидить тих, хто поспішає. Зона їх, звісно, карає. Коли ти намагаєшся спідранити сталкер, він розвалюється. Баги стають помітнішими занадто сильно. Смерті дратують тебе сильніше. Атмосфера не встигає осісти в твоїй голові.
бо ти вже біжиш за наступним квест-маркером. Журналісти стали жертвами своєї ж індустрії і професії, очевидно. Вони просто не мали часу, щоб зупинитися, сісти на ящик біля Скадовська і просто послухати дощ. Вони оцінювали механіки, а Сталкер це не про механіки. То чи ідеальна ця гра? Ні. Чи стане вона грою року за версією The Game Awards хоч колись? Скоріш за все, ні. Але чи має це значення? Для мене особисто це ніякого значення не має взагалі. Цифри на Metacritic – це лише цифри. Вони не можуть виміряти те відчуття, коли ти вперше після багатьох років повернешся на кордон. Вони не виміряють страх у темних тунелях лабораторій. І вони точно не зрозуміють, чому ми готові терпіти сотні багів, аби тільки знову подихати цим отруйним, радіоактивним, але таким все-таки рідним повітрям. Stalker 2 – це не просто гра, це монумент нашій культурі, нашій здатності знаходити красу в розрусі, ну і, звісно, світло у найтемніших місцях. Тож нехай західні критики залишаються при своїх оцінках, у них є свої світи. Ну, а в нас є гра, і ми нарешті можемо оцінити її більш, знаєте, так відверто. Тому що на старті, очевидно, було не так сильно це все об'єктивно, гра тільки релізнулась, і це все було досить суб'єктивно. З вами був я, Ван Геймс. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Stalker 2 саме на момент 2026 року. Сильно помітні баги, сильно це вам кидається в очі чи ні? Обов'язково напишіть, буде цікаво почитати, як ваша думка змінилась. Можливо, ви, як і я, хейтили її на релізі, але полюбили з часом. Буде все це цікаво почитати. Ну і, звісно, найцікавіші і найкрутіші коментарі обов'язково закріплю. Тому пишіть, вподобайку вліпіть, і чим більше вподобайок, тим більше подібних роликів на каналі буде. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові ролики. Ну а щоб їх не пропустити, однієї підписки, звісно, не вистачить. Потрібно також клацнути на дзвіночок, і тоді вам будуть приходити всі абсолютно, звісно, сповіщення про новий контент на каналі. Тому, надіюся, ви це все зробите. Дякую всім за підписки і, звісно, за активність. Ну і за перегляд, очевидно, також. Ну і не забувайте додавати у вішліст нашу гру SEO or Die. Буде також дуже приємно нашим розробникам і мені особисто. Посилання всі залишу в описі. Па-па!